Ми отримуємо освіту для того, щоб будувати кар'єру, щоб розвиватися інтелектуально. А які знання потрібні для того, щоб бути громадянином демократичного суспільства і стати невід'ємною частиною цього суспільства? Чи достатньо вийти на Майдан для того, щоб змінити суспільні стосунки? Про це поговоримо з Ольгою Заславською, кандидаткою політичних наук, завідувачкою кафедри міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету. Вітаю вас, пані Ольга. Добрий день. Тож, якими ми маємо бути? Питання, насправді, з одного боку, дуже складне, але з іншого боку, дуже просте. Ми маємо бути громадянами демократичної країни. Хто такий громадянин, якими правами і обов'язками він володіє, на що він має право, що він, як він повинен комунікувати з владою і, власне, з іншими громадянами, оце питання насправді надскладне. І, якщо чесно, цьому треба вчитись. Тобто громадянами не народжуються, ними стають. Так? Необхідно набувати необхідних знань, вмінь для того, щоб розуміти, хто ти, як ти повинен взаємодіяти з державою, як ти повинен взаємодіяти з оточуючим тебе середовищем і, власне, на що ти можеш повпливати. То що входить в набір тих знань, якими повинен володіти справжній громадянин? Ну, це такий складний і великий комплекс різноманітних знань. Ну, ми можемо почати з такої концепції, яка вже існує в Україні, це величезний, як на мене, плюс, концепція громадянської освіти. Тобто, якраз громадянська освіта, вона є націлена на те, щоб сформувати ось цього громадянина. Ну, хочеться пафосно сказати ідеального, але, скажімо так, того громадянина, який необхідний для функціонування держави, демократичної держави, який розуміє свої права і обов'язки. Власне, якщо ми подивимося на концепцію громадянської освіти, то тут ми побачимо, ну, декілька таких сегментів, на які необхідно звертати увагу. Ну, перш за все, це от базові розуміння своїх прав і обов'язків. Тобто, у нас дійсно часто школярі, де взагалі так, загалом рівень громадян, їх освіта, він дуже високий. І в нас учні вміють вирішувати найскладніші математичні завдання, там виграють олімпіади з фізики. Але при цьому нас затопило, і у нас це кінець світу, ми не знаємо, що робити. Так? От, власне, цьому також треба вчитись. А другий величезний пул, який в громадянській освіті, це питання медіаграмотності і споживання того контенту. І це надважливо сьогодні, тому що ми бачимо, що інформаційна війна – це та війна, яку Росія почала ще задовго до повномасштабного вторгнення, та й, власне, до 2014 року. Є велика і наша проблема, тому що ми цей контент споживали, ми ставали його жертвами. І ті наративи, які нам відправляла не тільки Росія, та й, власне, інші держави, вони нами споживалися абсолютно некритично. Тому критичне мислення, таке інформаційна гігієна сьогодні також надважливо, тим паче сьогодні в умовах інформаційної війни в тому числі. Також ще один великий пул – це економічна грамотність. Тобто, як заробляти гроші, як їх розумно витрачати. Також цьому потрібно вчитися, причому вчитися вже шкільних років. І це також великий такий, на цьому робиться акцент і в концепції громадянської освіти. І також екологія. До повномасштабного вторгнення взагалі це була ледь не проблема номер один. Так? Тобто, ми вже дійшли до того, що екологічні проблеми, вони дійсно стають надактуальними. Тобто, планета нас так трошечки просить там або зупиніться, або просто у вас не буде. І елементарні речі, там як поводити сміттям, чи потрібно його стільки продукувати, сортування сміття. Це також дуже важливо, і цьому також треба вчити. Із таких точкових речей складається ось ця комплексне розуміння громадянської освіти і формування громадянина. Перш ніж перейти до того, як цьому вчитися, які є інструменти, хочу запропонувати нашим глядачам послухати те, що сказала Вікторія Налімова, керівниця проєкту «Свідомі». Впродовж цього проєкту його молодь навчалася тим речам, про які ви згадали. Цей проект, він містить 4 блоки. Блоки з громадянської освіти. Перший блок – це громадянське суспільство та демократія. Другий блок – це медіа грамотність. Третій блок – це екологічна свідомість. І четвертий блок – фінансова грамотність. Він тривав з вересня по грудень. З 1 вересня по 31 грудня. 4 місяці тривалість проекту. Але надалі ми плануємо і далі реалізовувати подібні проекти. Окрім тренінгової програми з громадянської освіти –
цей проект включав ще також дискусійну панель «Клуб кіно». Це було 5 дискусійних панелей, які включали в себе перегляд фільму і, відповідно, саму дискусійну частину, коли учасники разом з модераторами мали змогу поспілкуватися, розказати свої враження про фільм і обговорити якісь соціальні проблеми, які були порушені у фільмах. В програмі нашій взяли участь 30 молодих людей міста Хмельницького, а загалом до проекту долучилося більше 100 людей також, відповідно, міста Хмельницького. Наша аудиторія – це молодь від 14 до 35 років. От так молодь навчається бути громадянами. Якщо говорити про людей більш старшого віку, вони вже мають досвід і мають певну упередженість до життєвих ситуацій. Насправді, дійсно, є проблема в тому, дійсно, можливо, безпосередньо мені складніше працювати, тому що все ж таки є життєвий досвід, і люди старші, вони, ну, власне, все пропускають крізь призму цього свого життєвого досвіду. Якщо вони звикли щось робити, то досить таки складно ці звички змінювати. Потрібно займатися цією просвітницькою функцією, тому що елементарні речі на кшталт, коли ми говоримо про екологічну освіту, сортування сміття, без цього ми розуміємо вже всі наші сортувальні заводи і всі проєкти, вони не будуть нічого варті, тому що це елемент, це має бути нашою буденною звичкою, такою самою, як прокинутись, там випити чашку кави або почистити зуби. І це так само має увійти в звичку, але цьому треба навчити. Тобто, знову ж таки, треба, ну тут і держава повинна брати, і громадський сектор обов'язково повинен брати на себе цю функцію від такої, ну, щось на кшталт реклами, так, на телебаченні, до, ну, з поясненням, навіщо це потрібно, до різноманітних заходів такого ж просвітницького характеру, які також проводять громадські організації. Вони зараз дуже багато працюють не тільки з молоддю, але з різними категоріями людей. Наш досвід показує, що це також дуже дієво. Тому працювати потрібно, потрібно і потрібно. І та сама інформаційна гігієна. Ну, це сьогодні проблема номер один. І це, тобто, якщо в нас дійсно от у людей сформувалася звичка дивитися якісь новини, от конкретно тільки ці, і зараз їм говорять, а ви все життя робили це неправильно, не так, і вами маніпулювали, то, ну, напевно, їм важко це прийняти, але потрібно говорити, знаходити слова і, головне, доводити. Тобто на конкретних прикладах доводити, чому це так. Ну, як не зараз, як не в умовах війни, скажімо так, знайти ось потрібні слова і пояснити на цих прикладах. Тому це потрібно робити і просто змінювати методи. Тобто не потрібно, як в біблейській історії, 40 років ходити пустелею для того, щоб змінилася свідомість. Немає, це метафорично, так, я розумію, звісно. Але це дуже класна метафора. Ну, як на мене, у нас немає часу стільки. Ну, просто я не хочу ще 40 років ходити ніде, ні за ким. І не хочу продовжувати жити в цій свідомості. Тоді інакше поставлю своє запитання. Вас питаю, люди радянського часу, коли вони були молоді, ну тоді були такі часи ідеологічного впливу, коли вірили всьому, що говорили ЗМІ. Зараз трошечки не так, не дуже вірять, чи не може статися так, що, ну, така небезпека абсолютної невіри? Може статися, насправді, і ви також навели гарний приклад, ну, так звана пострадянська людина, в науковому дискурсі ми її називаємо homo postsovieticus, дійсно, тобто, у нас насправді те, що сьогодні відбувається, це результат цього homo postsovieticus. Тобто, але Радянський Союз, він яскраво продемонстрував, як за короткий період часу можна істотно змінити свідомість громадян. Дійсно, не варто застосовувати всі методи, які там були використані, але тим не менше, свідомість вона змінюється, з нею потрібно працювати. Звичайно, інколи здається, що все погано, і здається, що змін не існує, але якщо отак просто нейтрально, як включити, скажімо так, науковий світогляд і подивитись на те, що відбувається, то за роки незалежності ми пройшли неймовірний шлях, відверто. Ми прям студентами малювали таку карту змін свідомості середньостатистичного українця, ми її так назвали. І це шалені зміни, насправді. Від того класичного homo postsovieticus до сьогоднішнього українця, по-перше, відбулось багато подій, які були спричинені, насправді, цими українцями, які ми кажемо, там, нерозумні, не такі, як потрібно.
ну, звичайно, хочеться чарівна паличка, щоб зробити так, і все змінилось. Так не буває. Це дійсно важлива, дуже така важка і кропітка робота, але зміни відбулись неймовірні. І сучасні, особливо сучасна молодь, вона дає, ну, не для мене неймовірні підстави для оптимізму. Не всі, звичайно, люди, які до сьогодні є досіями Homo Post-Sovieticus, вони зміняться, і це треба просто сприйняти і зрозуміти. Ну, з ними ми нічого зробити не зможемо, але відсоток таких людей, ну, насправді, не такий великий, як би, може, здавалось би. Є багато людей, які просто на це не звертають уваги, і вони, можливо, просто не розуміють важливості, так, приділяти увагу і ті самі політиці і інформаційному простору, тобто тримати руку на пульсі і розуміти, що відбувається в інформаційному порядку денному і в політичному порядку денному. Але знову ж таки, останні події, напевно, всіх переконали, що це важливо. У мене багато знайомих, навіть і родичі, які могли би опинитись в окупації, тому що вони не дивились новини свого часу і просто не знали, що почалась війна. Просто їх інші родичі або там знайомі вчасно вивезли. Я думаю, це вже їх точно навчило. Принаймні, спостерігаючи за ними, я точно бачу, що зміни відбуваються, і це їх і такий практичний кейс. Це має бути комплексна програма, це має бути таке стратегічне бачення держави, що це те, на що необхідно звертати увагу. Так, це те, з чим потрібно працювати. Причому працювати потрібно з дитячого садочку і до пенсійного віку, тобто протягом всього життя. Дитячий садочок, звісно, школа є підручник, студенти, ми вже почули, як вони отримують громадянську освіту. Але, мені здається, досить ілюстративним результат опитування. Проводилося це опитування в 2023 році. Понад 3 тисячі респондентів відповідали, 13 запитань було поставлено, і вони відповідали, власне, на ті запитання, відповідь на які вони мали би знати як громадяни. І це велика проблема, погоджуюсь. Це опитування проводиться не в перший раз, тобто це ми можемо спостерігати динаміку. Я слідкую за цим опитуванням, так, і це нас наштовхнуло, якраз результати таких подібних опитувань, наштовхнуло на те, що необхідно починати працювати, і необхідно вже започатковувати конкретні проєкти і працювати з конкретними категоріями громадян. Ну, ми для себе обрали молодь, нам простіше з ними працювати. Угу. Насправді, жахливі результати, абсолютно погоджуюсь. Ось 13 найнижче – це 13%, люди не знають, хто, що таке виконавча влада, і найвищий відсоток, хто формує місцевий бюджет. На всі запитання, вірно, ніхто не дав відповідь. Так, тобто, це для мене, до речі, це було для мене дуже дивно. Тобто, я не очікувала таких низьких результатів. Там і вибірка, там по всій Україні проводилось дослідження. А вікова категорія яка була? Вікова категорія – це повнолітні. Тобто, там не було… Угу. Тобто, від 18 до. Тобто, всі, хто мають… Вже є повноцінними громадянами, так, і там мають і виборчі права в тому числі. Дуже дивно, насправді, і дуже, ну так, скажімо так, боляче від цього, але з іншого боку, це ще раз демонструє той факт, що ми дійсно можемо, ми не просто не звертаємо на це увагу, просто банально не звертається увага на такі елементарні речі. Ну, здається, все це не для нас, і тут недопрацьовує якраз систему освіти, в тому числі, неймовірно недопрацьовує, тому що ці речі, вони повинні вже на рівні старшого класу, старших класів школи і університету, ну, закладатись, тобто будувати ось цей фундамент, а далі просто все інше, ну, ніби надопрацьовується. Теоретичний фундамент. Це теорія, насправді. Так, а потім за ним іде практика. І наскільки велика дистанція від практики, від теорії до практики, бо людина може знати, а бути пасивною. Ми з цього якраз починали, що ми знаємо багато, отримуємо величезну кількість різних знань про, не знаю, знаємо, з чого складається рослинка, але не знаємо, з чого складається місцеве самоврядування або державні органи влади. Можливо, це залежить від того, яка людина. От типи громадян, вони є якісь типи громадян, да. Це є різні підходи до типологізації громадян, але мені подобається такий класичний, свого часу сформульований ще Алмондом Вербою. Габріель Алмонд – людина, яка подарувала нам поняття політичної культури. Якраз от зараз ми фактично говоримо про формування політичної культури. І є декілька типів громадян. Є
піддані, тобто це ті, хто опустив голову, і, в принципі, дуже легко ними маніпулювати. Ну, і при цьому вони багато чого від системи вимагають, вони знають, що, значить, в них, там, наприклад, яма на дорозі, значить, повинен хтось це поремонтувати. А хто? Питання інше. Вони не до кінця розуміють, хто повинен це зробити. При цьому вони не розуміють, навіщо сплачувати податки. Держава винна, але податки сплачувати ми не будемо. Тобто не розуміння якраз своїх базових прав і обов'язків. Є люди, які взагалі є в категорії громадян, це паруйкіали або так званий патріархальний тип. Це люди, які взагалі відокремлені, ну взагалі відокремлені від системи. Зазвичай вони їх життя обмежено їх громадою. Тобто це люди, які живуть десь у віддаленій місцевості. У нас десь, наприклад, в горах, в Карпатах, які фактично не комунікують з оточуючим світом. Ну вони є, були, будуть в будь-якому суспільстві, їх відсоток невеликий, це їх свідомий вибір, можливо, обумовлений життєвими обставинами, навіть фактом народження, або просто людині все набридло, і вона ніби дистанціюється від держави як такої. Але, по ідеї, повинні то переважати активісти, люди, які, тобто громадяни, які готові брати на себе відповідальність, підставити плече, якщо потрібно, які знають, навіщо, як комунікувати з владою, як впливати на рішення влади. І це має бути от якраз основою цього громадянського суспільства і формувати ось цей громадянський тип політичної культури. Хотілося б так, щоб так і було, і це наша мета насправді. Якщо у нас є певний рівень громадянської освіти, знань, які потрібні для того, щоб жити в демократичному суспільстві, то як ви прокоментуєте ставлення до влади? От те ставлення, воно чим продиктоване? Ситуацією дуже непростою. Чи, можливо, якимись висновками, чи, можливо, тими знаннями, можливо, не дуже глибокими поки що, саме що стосується громадянської освіти? Треба сказати, що загалом ставлення до влади тут теж не можна дивитись от сьогодні, зараз. Тут треба все ж таки дивитись динаміку і подивитись, яким чином відбувається взаємодія українського громадянського суспільства, і взагалі громадян і влади. Насправді у нас ставлення до влади зазвичай дуже негативне. Тобто рейтинг довіри-недовіри завжди в недовіру. Після 2014 року це змінилось, з'явився певний плюс в контексті Збройних сил, військових, от вони почали, і волонтерів, вони почали користуватись підтримкою громадян. Ну і церква у нас завжди той інститут, який користується прихильністю громадян. Але сьогодні ми бачимо, що ситуація змінюється, сьогодні ми бачимо, навпаки, підтримку влади. І знову ж таки, це не можна однозначно говорити, що це дуже добре або це дуже погано. Тут треба розбирати ситуацію, війна не… По-перше, якщо б в нас війна не згуртувала, тоді у нас шансів би не було. Тобто, звичайно, в такій ситуації ми шукаємо чарівну паличку, і таку паличку ми бачимо у владі. Тим паче, за відповідно до опитувань громадської думки, якраз реакція влади, її, особливо на початку війни, взаємодія з громадянами, з міжнародним співтовариством, якраз піднімало, і все ж таки здобутки Збройних сил. Дозвольте, я запитаю, чи немає певного протиріччя в тому, що ті громадяни з певним рівнем громадянської освіти не повинні чекати від влади чогось і розглядати владу як чарівну паличку. Це ситуативність, от те, що зараз відбувається. Насправді так, ми живемо все ж таки в умовах не норми. В умовах не норми, звичайно, може бути все, що завгодно. Ну і хочеться, яким би ти розумним не був, як би ти не розумів, що відбувається, тобі хочеться сховатись в таких умовах, накритись, і щоб хтось за тебе все вирішив. Це нормальна реакція. Тобто, щоб не знайти захисників. Нас захищають Збройні сили, і, звісно, ми на них покладаємо усі свої сподівання і вірування. Так, але тут я ще хочу звернути увагу на те, що тут є небезпечна також тенденція. Тобто, якщо це стане звичкою, тоді це стане небезпечно. Тобто, але все ж таки ми зараз спостерігаємо, все ж таки починаються розмови і в інформаційному просторі починають ставити запитання. Насправді це дуже добре, тому що інакше це може перетворитись дійсно на звичку і
під цим ковдрою війни, ми тоді будемо закривати абсолютно всі питання, будемо закривати на очі і на зловживання, які відбуваються, ну і продовжують відбуватись. Ну, це війна змінює, але не настільки. Так, на часі громадянська освіта і оці, от зараз, саме тоді, коли у нас триває війна. Як на мене, як не зараз. Тобто, звичайно, на часі, тому що це той інструмент, який дозволить нам в майбутньому уникати воєн, уникати майданів, уникати революцій, не означає опустити голову і бути пасивним, а означає стати активними громадянами і зрозуміти, як ми можемо впливати, як ми взаємодіємо, як ми не будемо ставати жертвами тієї пропаганди. Ми будемо сформуємо інформаційну гігієну, будемо критично сприймати світ і знати, як взаємодіяти з владою, знати, як що робити, якщо нас щось не влаштовує, від якихось побутових елементарних речей до якихось глобальних речей. Тому що дійсно українське суспільство його досліджують, і майдани, це куди не прийдеш на будь-яку конференцію, постійно, ще якщо чують, що ти до того дотичний, море запитань, ти прям зірка будеш цієї конференції, але насправді чому? А тому що в них такого немає, так? Наприклад, на Заході немає подібної ситуації, вони до неї не доводять. І нам теж потрібно навчитися все ж таки не допускати подібних ситуацій, а вирішувати ці проблеми вже в самому зародку. Тобто не допускати ось цього вже узурпації влади. Фактично завтра у нас буде встановлений авторитарний режим, так, і тоді ми починаємо брати вила і йти на Майдан. А робити потрібно так, щоб не допускати цього підґрунтя не формувати для зародження такого режиму. Чула від вас фразу «революція в голові». Як вона починається? Ну, вона вже почалась. Нам сусід наш так її розпочав. Тому я кажу, що все, що пов'язано з громадянською освітою, зараз дуже на часі. Тому що це неймовірно актуально, тому що зараз якраз ми можемо підтвердити конкретними фактами, чому це потрібно сьогодні і зараз. Революція в головах – це мета дійсно громадянської освіти, щоб на наступному опитуванні вже переважна більшість громадян дало відповідь все ж таки позитивно, прийшла цей тест. Знали розмір відсотки податку, теж не знають люди. Ми часто говоримо, можемо почути фразу, такі у нас високі податки, як виявляється. Ми взагалі навіть не знаємо, тобто це знову ж таки нав'язано. Високі, але не знаю, які. Ми не знаємо, які. І ми не можемо порівняти з іншими державами, і не можемо порівняти, які податки існують в інших державах. Так, як формується їх бюджет, скільки громадяни, наприклад, в Швеції або в Швейцарії, це держави, які зазвичай студенти наводять, як ті держави, які для них є взірцевими. А скільки вони сплачують, так? А яким чином вони діляться з державою, так? Тобто у нас просто немає цих знань. Тому для того ця громадянська освіта потрібна на часі вже на вчора. Які, можливо, не те, що недоліки, недопрацювання, можливо, у цьому процесі громадянської освіти в Україні зараз спостерігаються? Ми просто не звертали на це уваги довгий період часу. Фактично в цьому напрямку не було роботи. Тобто не було такого програми, яка би, метою якої була б якраз громадянська освіта. Можливо, і суспільство до цього не було готове. Тому що, наприклад, ще я забула про один також важливий такий аспект громадянської освіти. Наприклад, освіта сексуальна. Це також ж частина і громадянської освіти. І свого часу були намагання, можливо, років 10 назад, були намагання розпочати щось подібне. В результаті батьки вийшли під Міністерство освіти з тим, щоб скасувати подібні уроки, тому що це не потрібно, тому що школярі до цього не готові. Тобто суспільство, напевно, на той момент до такого не було готове. Тобто ми еволюціонували, сьогодні дійсно доросло і суспільство, і держава, напевно, готова, тому що навіть те, що з'явилась стратегія громадянської освіти, з'явилось розуміння, що треба започатковувати подібні уроки і в школах, хоча б навколо цього почались розмови, це вже означає, що потрохи-потрохи процес пішов. Про тих людей, які homo posvetikos, про яких ви сказали, а де їм? Молодь проєкти, бере участь у проєктах, навчається в школі, в вишах, а людям
старшими. Я знаю, гаджетами навчають користуватися. Так. А як цьому? Ну, тут, напевно, якраз оцей громадський сектор повинен взяти на себе, скажімо так, певну відповідальність і розпочинати такі проєкти. Хоча, насправді, дещо в цьому процес також пішов, особливо внутрішньо переміщеними особами. Так? Тобто є проєкти, які пов'язані з громадянською освітою якраз цієї категорії населення. Але це такі дійсно точкові випадки, це не є такою сталою практикою. Якщо чесно, завжди питання, а де брати гроші? Міжнародні донори, тобто європейські партнери, вони на подібні проєкти готові виділяти кошти, вони їх фінансують, тому що розуміють важливість подібну, необхідність для нас такого напрямку. І тут якраз, я думаю, що громадський сектор і громадські організації повинні, тобто є ж громадські організації, які працюють з і такими категоріями населення, і це, напевно, буде їх зона відповідальності, і ми вже прослідковуємо цю тенденцію, тому що державі буде досить складно зорганізуватись і розпочати якісь подібні проекти. Це досить важко. Єдине, що це має бути загалом така просвітницькі проєкти і на телебаченні в засобах масової інформації, у вигляді, можливо, якихось таких соціальних роликів. Сподіваємось, почують громадські організації, ті, хто може організувати такі навчання, таку просвітницьку діяльність, може нею зайнятися, щоб таки усі мали шанс, можливість стати більш освіченими в сенсі громадянських таких знань і навичок. І треба зацікавити людей, бо ми ж всі хочемо жити у, якщо не ідеальному суспільстві, то справедливому і демократичному. Погоджуюся. Дякую вам.